Вітаю! Це перший випуск програми «Відверто про» із Юрієм Івановим. У перший випуск програми ми покликали дуже цікавого гостя. Це наймолодший журналіст України, автор проєкту «Цікаво» Кирило Передрій. Вітаю вас! Вітаю! Кирило, ми з тобою познайомилися не так давно. Так. Я був твоїм героєм програми. Так. І так, почали з тобою спілкуватися, і я тобі обіцяв, що ми обов'язково зустрінемося. І от зараз ми сидимо в чудовому затишному готельному комплексі і знімаємо цю програму. Так. Як тобі взагалі столиця? Столиця дуже гарна, дуже гарна, дуже сподобалась. Не вперше, насправді, в Києві, втретє. Ну і радий, що ми з вами зустрілися, тому що довго так планували. Ну, тому я радий, що нам вдалося вже зустрітися особисто, а не так по скайпі, як ми це планували. Столиця дуже подобається. Ну, сніг зараз, тому не дуже. А взагалі так, дуже красиво. Ну, як кажуть, у погоди немає, да? Поганої чи хорошої, так. Все добре, да. Так. Ти готовий до моїх запитань? Ну, так. Кирило, ну от багатьох людей цікавить, взагалі, от як тобі вдається в такому юному віці готувати програми, готуватися так предметно з запитаннями, да, до своїх героїв? І дуже багато людей думають, що тобі хтось допомагає, тому що це неможливо. То розкажи, сам ти це робиш чи ні? Ну це ж так здається, що це неможливо. Хочу на цьому наголосити. Але все роблю сам, абсолютно все. Від запису інтерв'ю, від організації до монтажу і публікації. От, ну, тому що це ж треба так робити, бо я ж цей проєкт розпочав, тому я повинен сам, ну, скажімо так, все на собі нести, скажімо так. А як мені вдається готувати запитання? То насправді, якщо ти цікавишся політикою, шоу-бізнесом, журналістикою, то тобі це просто робити, бо ти це любиш. І напевно, це в кожного журналіста так. Коли ти любиш професію, ти ніколи не будеш втомлений. Мені здається. Ти пригадуєш сам першу програму, як це все відбувалося? Здається, це був міський голова, так? Так, сусіднє місто. Так, це міський голова сусіднього міста. Ми з ними зробили таке інтерв'ю перше. Я нереально боявся, і в мене дуже тихо там, ну, мікрофон в мене гарний, ну, тобто на камері. Але мене було дуже тихо чутно від хвилювання. От, ну, я переозвучив це все, але все одно дуже тихо було. Тому хвилювання було, я говорив дуже тихо. Зараз себе дуже, ну, кажу собі, як ти міг так тихо говорити? Ну, от споплюже весь саме ти всю програму. Ну, але це перший досвід. Він має бути таким, як кажуть, та на російській мові, перший блін комом. Або не помиляється той, хто нічого не робить, і так. Все ідеально в тих, хто нічого не робить. Так, так. Це дійсно так. Взагалі, от ти рахував уже кількість інтерв'ю? Ну, я не хочу це робити, рахувати взагалі, але більше 120, скажу так. Із усіх твоїх героїв, яких тобі вдалося роздобути, так, вполювати, так, як ми говоримо, так, да, в журналістському колі, найяскравіші персонажі, можеш їх перерахувати? Їх декілька. Ну, я спробую, ну, щоб так, нікого просто не образити, я скажу декілька так, таких, які мені запам'яталось найбільше. Це Ігор Терехов, міський голова Харкова, Роман Безсмертний, колишній віце-прем'єр-міністр, Юрій Іванов. Правда? Український журналіст, так. І, дякую. Так, багато насправді. Хто? Віктор Лещинський, так. Мені дуже запам'ятався. Безліч людей, насправді. В мене був досвід текстового інтерв'ю один раз. Тому це Two Eternity, такий співак.
Він сам з-за кордону, та, але він в Україні. Не в Україні пише українською, та розуміє українську. Тому він мені запам'ятався, бо перший досвід такого інтерв'ю. Багато хто. Це декілька. Якісь курйози в тебе траплялися, там не записалося відео. Або, наприклад, довго не вдалося там влаштувати зустрічі. Можливо, ще якісь такі ситуації, які тебе так хвилювали? Мене хвилювала одна ситуація. Ми робили інтерв'ю Віталій Портнук, український журналіст, публіцист. Ми з ним робили інтерв'ю. І я йому пишу про інтерв'ю. Він каже, давай заплануємо на наступний рік. А це був грудень. Початок грудня. Я кажу, а можна якось в цьому році? Він каже, можна, давайте, та дата, як він там назвав. Не підходить до цієї дати, в мене вимикають світло. А Віталій Портников, в нього мало дуже часу. Я йому пишу, давайте перенесемо. Він каже, давайте тільки на наступний місяць. І ми так переносили. Дуже багато, він там захворів, щось в нього з горлом було, тому ми на велику кількість часу перенесли. Багато інтерв'ю так відмінялося навіть. Але ж з Портниковим вийшло інтерв'ю, правильно? З Портниковим, так, ми домовились вже. Тоді вже не було блекауті, слава Богу. Тому вийшло вже інтерв'ю. Також багато відмінилося інтерв'ю по причині немає світла. Не записалося, було таке. Я писав людям. Чи можемо ми перезаписати? Я дуже перепрошую. Це ж не моя вина, де-факто. Тому що я ж не записую це. Це записує мережа Skype. Люди йшли на зустріч, так? Так. Хтось йшов, хтось сказав, я не хочу повторюватись, вибачте. Але то їхня справа. Так, то їхня справа. Колись ще буду стояти в черзі і казати, а зроби зі мною інтерв'ю, ти так і скажеш. Давайте наступного місяця. Ні, в цьому скажу. Молодець. До речі, ми зараз живемо під час війни, другий рік війна, і ти з Покровська. Так. Це Донецька область, це підконтрольна територія України, так. Але ж там зона розмежування між бойовими діями, скільки, до речі, кілометрів? До Донецька 54 чи скільки, десь так. Як, тобі страшно? Ні, спокійно в місті зараз. Тому чому боятися? Коли буде щось, тоді будемо боятися, а зараз живемо. А за час, другий рік, за час війни, взагалі не було таких моментів, коли ти хотів просто сісти в потяг чи в автобус і поїхати? Ні. Навіть коли під обстрілами та сиділи, вибухи були. Я просто згадую, знаєте, ми сиділи в підвалі, були вибухи, всю ніч. Ми сиділи в підвалі і мені всі кажуть батьки, завтра ми їдемо в інший район, поки ми там поживемо, трохи ситуація. Стане трохи, тихіше, так? Тихіше в нашому районі. Я кажу, як це? Добре. А на ранок ми виходимо з Богословича, я чітко пам'ятаю, я та ранку, ми виходимо після обстрілів, все добре. Тобто, виходимо і... Передумали їхати, так? Так, ми виходимо і мама з татом каже, мене так, знаєте, зайшли тільки на поріг. І поглянули на свою хату, всю, весь будинок, і сказали, нікуди ми не поїдемо. Це наш дім. Чому ми повинні їхати? Все буде добре. До речі, в тебе зараз такий пішов успіх, надзвичайно, я за тебе радію. Дякую. І тебе там запросили на сніданок на 1+1, так? Так. ТРК Київ тебе, так, брав інтерв'ю? Так, сьогодні. Там багато видань. Вчора. От, як тобі взагалі від цієї медійності? Подобається? Так, медійність – це частина журналіста, мені здається, медійність. Тому я вже трохи стаю журналістом, можу так сказати. Я це відчуваю по медійності.
багато хто бере інтерв'ю. Мені це насправді подобається, що увага є певна до мене, до моєї роботи, її помітили. Я сподіваюся, що не буде якогось такого зниження рівню уваги, бо не хочеться, щоб про твою роботу забували. А як там, до речі, десь інформацію, я готувався до інтерв'ю, так, що тебе наче взяли на стажування на телеканал 1+1, це правда? Це правда. Ну, от це стажування, але воно буде влітку проходити. Влітку я поїду в Київ, ну я планую так, ми подивимось. Влітку я планую поїхати до Києва на тижневе, ще не повільне стажування, в 1+1 медіа, так, дійсно. Як ти переповнюють взагалі емоції? Так, дійсно, несподівано, бо, ну, мені здається, на кожному журналісту випадає такий шанс, ну, практики на 1+1 медіа. Тому це дуже дивно, тому що, знаєте, запрошують 30-річних журналістів, а тут 12-річних запросили. Ну, я впевнений, буде цікаво. Я теж так думаю. Так. Скажи, от взагалі, от зараз тебе там показали на центральних телеканалах, багато центральних ЗМІ про тебе написали. Тобі люди зараз стали писати незнайомі в соцмережах? Ну, вогні під сторіс. От, тільки це. Ну і люди так пишуть, дивилася сніданок, читала інтерв'ю. Ну, я радію, що людям подобається. Це значить, що я все роблю правильно. Але з хейтом теж така, його багато. До речі, зовсім недавно, да, ти розповів, здається, на ТСН, що в тебе є мрія взяти інтерв'ю у самого Володимира Зеленського. Так. Так, це правда. Я хочу дуже, але хочу після перемоги, коли вже буде в нього час, Володимира Олександровича, для інтерв'ю українським ЗМІ. Бо зараз, я так бачу, його немає. Кому Володимир Олександрович дає інтерв'ю? CNN, BBC, там різні, та? Ну, бо чому? Бо треба розповідати за кордоном, та? Бо українці все це бачать, а... Ну, іноземцям треба про це розповідати, про те, що коїться терор. Ти взагалі от думав про те, що ти хотів би запитати Володимира Олександровича? У мене одне питання, ну таке обширне. Він, я дивився багато його інтерв'ю, і він казав, що от те квартал 95, та, це минуле життя для нього, бо почалась війна, це вже так. І це зараз інше життя. Чи після перемоги буде інше життя вже? А війна це буде вже минуле життя, так? Повномасштабне. І чи є шанс, що він повернеться до кварталу, до минулого життя, до такого, так, акторського? От зараз ти собі думав, от пройдеш ти стажування на 1+1, так? Думаєш пов'язати все ж таки своє життя з тележурналістикою? Чи, можливо, будеш і далі так продовжувати розвивати свій YouTube-канал? Як тобі от студійна робота, ти випробував, да, її, і та робота, власне, яку ти щодня робиш? Яку щодня роблю? Треба розвивати проєкт, довести його до належного стану, до гарного стану, до стану, коли зірки почнуть приходити. Які самі будуть телефонувати, писати, кажуть, Кирило, а візьми у мене інтерв'ю, так? Ну, можливо, так. От треба дійти до належної рівні. Тому будемо займатися своїм проєктом. А в кого хотів би взяти інтерв'ю ще? От, можливо, з артистів, з якихось акторів, спортсменів? У мене є одна мрія. Віталій Кличко. Ну, я, до речі, був на ТРК Київ, це така ексклюзивна інформація. От, там ми, ну, я сказав в ефірі про Віталія Володимировича, що хочу в нього взяти інтерв'ю. І ми записали до Віталія Володимировича звернення. От так. Та йому передали вже і сказали, що це можливо, але потім. Ну, будемо сподіватися, що все ж таки ця мрія твоя невеличка, вона здійсниться. Сподіваюсь, мрії зараз здійснюються в мене. До речі, Анатолій Анатолійович, я познайомився. Я, до речі, я пам'ятаю про це.
в ефірі «Сніданку», я сказав про те, що Наталія Анатолійович – це легенда. Це справді, на мою думку, легенда української журналістки. Я про це сказав, а він про це знав. Ну, і коли я з ним познайомився, він каже, от бачиш, ну, дві легенди зустрілися. Я кажу, яка там легенда є? От, чому? Ти вже такий, знаєш, наймолодший журналіст України. Ну, тебе вже охрестили. Так, тому мрії збуваються. А якщо так, знаєш, повернутися, тому що от, все ж таки, щоб зрозуміти людину, потрібно знати, чим вона захоплюється, так? Які книги читає, які в тебе взагалі, от, можливо, ще хобі є, там, спорт, музика? Книги я читаю багато. А які книги? Саморозвиток або біографічні. Біографічні більше. З біографічних книг, які тебе найбільше вразили біографії? Даля Грабовська, ну це політикиня. Мені сподобалася книжка, вона називається «Велика президентка маленької країни». От. Мені вона сподобалась. Цікава книга «Фактор Фреда», вона називається, там про поштаря, який, ну, допомагав тим, кому він розносив пошту, чим, ну, якщо там так десь, ну, хазяїна немає вдома, в будинку, і він приніс багато листів, і він дзвонить власнику і каже, ну, багато листів я зараз покладу, а грабіжники помітять, і вони скажуть, що хазяїна немає вдома, а ну, ну так, пограбуємо. Давай підемо пограбуємо, да-да. Так, підемо пограбуємо цей будинок. От, ну, тому він каже, я покладу біля будинку, біля самого, щоб ви, як прийшли, вже був біля будинку, бо щоб не пограбували. Тобто, йому були цікаві проблеми інших людей. Це головне, що треба бути собою і завжди розуміти інших. А ти сказав ще якісь захоплення, тобто це читати, література? Читати. Читати я люблю, також тренажерна зала регулярно. От, ну, колекціонер автографів я. До речі, я тобі теж листівку відправив Укрпошту, ще десь там йде, так, мабуть. Так, мабуть вже прийшла. Я спитаю батька, сьогодні це телефонує, скажу, що він перевірив скриньку. От, тому так. Ну, думаю, вже прийшла. А якщо не прийшла, то прийде 100%. Обов'язково. Так. От. І ще от так цікаво, от мені б хотілося, щоб ти от зараз повторив цю фразу, з якої ти починаєш всі свої інтерв'ю. І навіть давай так, візьми мікрофончик. Ану, візьми. Як наче ти на стажировці в оперативній Україні. Так. Ану, хай це буде ексклюзив, так, бери. Так. І тепер наведи камеру, так? І звернись до наших глядачів. Що там, я не пам'ятаю. Як ти починаєш своє інтерв'ю? Я кожен раз там різно буває. Одна, ну, в основному. Фраза. В основному? Якщо перед вами там... Так, сидить. Так, давай. Якщо перед вами сиділа невідома людина, і вона б вас запитала, хто ви, як би ви відповіли на це запитання? Клас! Все супер. Давай. П'ять. Так, давай. От. Ну, я тобі скажу, бачиш, стажування на 1+1 тебе ще буде тільки влітку, а сьогодні ти так наче вже на оперативній «Україні.Інфо» відпрацював. Дякую, так. Так, дуже дякую. І наостанок твої побажання нашим читачам та глядачам оперативної «Україна.Інфо». Мої побажання – підписатись на Юрія Іванова і дивитись його стрічку у Фейсбуці, деякі анонси, так? Він робить у Фейсбуці, фотографії з зірками публікує, ви можете дізнатись, коли вийде те чи інше інтерв'ю, тому слідкуйте. Я тобі дуже щиро дякую за ці звернення, за побажання, що знайшов час і зустрівся зі мною. От, так що, думаю, до подальших звершень. Слава Україні! Героям слава! Так. Дякую, дуже дякую вам.